Поліція затримала чоловіка, який замовив вбивство підприємця. З останнім він мав фінансовий конфлікт у сфері обігу криптовалют. Правоохоронцям стало відомо, що зловмисник підшукує кілера та готовий заплатити йому $5000 США. Через підставного виконавця злочину працівникам поліції та СБУ вдалося імітувати вбивство та зібрати необхідні докази проти замовника. Зокрема, правоохоронці зафіксували передачу грошей за вбивство у два транші – по $2500. Другу частину винагороди псевдокілер отримав після надання замовнику фотоматеріалів імітованого вбивства. Мій бувший наниматель заказав моє вбивство, но благодаря действиям следственного управления Одесской области, службы безопасности Украины и прокуратуры, это все удалось предотвратить. Сейчас заказчик задержан, в моей жизни ничего не угрожает. Зараз чоловік знаходиться в изоляторе тимчасового тримання. Слідчі оголосили йому про підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України. До суду направлено клопотання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою без внесення застави. За скоєне затриманому загрожує довічне позбавлення волі.